Важкі бої тривають і на сусідньому Авдіївському напрямку. За минулу добу там зафіксовано 15 атак противника. Попри великі втрати, росіяни там вони не полишають спроб оточити місто, і ця операція обходиться їм значними втратами. За даними британської розвідки, вони рекордні, найбільші за цей рік. Чому росіян це не зупиняє? І який сенс в м'ясних штурмах Авдіївки? Про значимість цього міста і про тактику російського війська поговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним глядачем групи «Інформаційний спротив». Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні! Доброго вечора. Пане Олександре, от Авдіївка, де тривають атаки росіян? От я вже казала про те, що їхні втрати величезні. Міністерство оборони Британії оцінює як найбільші за весь цей рік, а за даними розвідки, там Російська Федерація задіяла 8 бригад. За словами міністра оборони Рустама Умєрова, станом на вчора, втрати 4 тисячі солдат РФ. І він озвучив цю цифру в телефонній розмові з колегою міністром оборони США Ллойдом Остіном. Поясніть нам, от за рахунок чого вони компенсують втрати, тому що вони не припиняють атакувати місто? І звідки вони підтягують резерви? Ну, я не можу це назвати повноцінно резервом, тому що вони не задіють ресурс, який знаходиться в них в тилу. Вони задіють ресурс, який в них знаходиться по іншим плацдармам. Наприклад, вони стягують підрозділи з Луганської області. Це група військ «Центр». Вони використовують ресурс підрозділів, наприклад, 2-ї загальної військової армії. Це підрозділи 21-ї МСБР окремої мотострілецької бригади. 15-ї. Також з'являється інформація про появу підрозділів 30-ї МСБР біля Авдіївки. Аналогічно з'являється інформація про те, що підрозділи 41-ї загальної військової армії також вже помічені в районі Авдіївки. Таким чином, декілька вже підрозділів з декількох загальновійськових армій ми можемо спостерігати біля невеличкого міста. При цьому тут важливо акцентувати увагу ось на чому. Так, вони несуть величезні втрати, але є і пропорційність втрат на довжину фронту. Отже, це, якщо порівнювати з довжиною фронту, загальна довжина фронту найбільшої інтенсивності, там трохи менше 30 кілометрів. Отже, якщо порівнювати по довжині фронту, то це взагалі дійсно іноді локації деякі рекордні за весь 2023 рік, та навіть є одним із рекордних на 2022 рік, станом на 2022 рік, по таким втратам на довжину фронту. Навіть в Бахмуті не було таких втрат по довжині фронту, як зараз ми спостерігаємо біля Авдіївки. Саме в пропорційності не тільки по довжині фронту, а за такий самий період часу. Пане Олександре, ви сказали, що вони не задіють ті сили, які є в них в тилу. Чи можна припустити, що зараз вони теж працюють на виснаження наших сил, на відтягування наших сил, а намагаються створити паску і потім задіють ці сили, які в тилу, і тоді що це за сили? Ну, я не можу не підтвердити, не спростувати якусь інформацію про те, які сили задіють Збройні Сили України безпосередньо в районі Авдіївки. Я можу тільки говорити про переміщення російських підрозділів, про які відомо. Безумовно, вони дійсно обмежені в ресурсі, і ми це бачимо. Вони не використовують якийсь надресурс, який є в них в розпорядженні. Навіть, скажу так, якщо подивитися на усю зону бойових дій за останній час, то вони нібито як розмістили в Луганській області 25-ту загальну військову армію новостворену. На півдні в них є 18-та. Але навіть це не вистачає для того, щоб повноцінно, пропорційно закрити усі потреби по всій лінії фронту, по усім локаціям, які найбільш в них на сьогодні нестабільні. І, наприклад, в Запорізькій області ми бачимо, як вони починають перетягати частково підрозділи на лівобережну Херсонщину, тому що їм не вистачає там ресурсу. Отже, це саме через дефіцит людського ресурсу, який, ну, здавалося б, в них повинен бути більше, ніж 400 тисяч особового складу по всій зоні бойових дій. А ні, їм для їх
виконання бойових задач, катастрофічно саме не вистачає людей. А як ви на даний момент оціните те, що відбувається навколо Авдіївки? Дуже складна ситуація, безумовно, бо, як я і казав, зараз там спостерігається інтенсивність навіть більша, ніж була в Бахмуті, якщо пропорційно її співвідносити з протяжністю фронту. Тим більше, декілька підрозділів декількох загальновійськових армій – це досить серйозний потенціал. Але найважливіше – це те, що не дивлячись на такий тиск, ці наступальні дії з 10 жовтня російські окупанти не змогли реалізувати жодної тієї бойової задачі, які були перед ними поставлені. Максимум, що вони змогли зробити за цей час, ну це майже вже третій тиждень, це частково, щоб Авдіївський терикон, він став сірою зоною. Але тільки частково. Вони його не контролюють повноцінно, як ми розуміємо це слово. Хоча вони ставили за мету взяти під повний свій контроль Авдіївський терикон ще 10 жовтня, а також перерізати залізницю і вийти на Степове з взяттям під вогневий контроль траси 0542. Отже, ми бачимо, що їх плани, вони провалилися, ну, досить так феєрично. Ви вже кілька разів згадували Бахмут, а от минулого разу, коли ми з вами спілкувалися в цій студії, ви казали, що повністю проводити паралелі неможливо Бахмут-Авдіївка через логістику, і вона складніша у випадку Авдіївки. А чим відрізняється, можливо, і в тактиці, яку ведуть росіяни бої? Якщо говоримо про логістику, то тут було питання щодо оборони. Тут порівнювати не треба різні оборони, до того ж самі по собі різні укріпрайони. І Авдіївка, я б навіть сказав би так, це більш потужний укріпрайон, хоча, знову ж таки, по ньому б'ють більш і потужні сили ворога. Щодо інших моментів, то росіяни так само використовують тактику, дуже схожу, як і в Бахмуті, це тиск по флангам. Вони тиснуть по флангам, вони намагаються особливо на північний сектор тиснути, це в них основний, я так розумію, напрямок загально. А з півдня не такий тиск, але тим не менш. Саме охоплення вони намагаються створити по флангу з півночі та з півдня. Також є схожі риси з вугледаром. Це велика кількість механізованої компоненти. Такої великої кількості механізованої компоненти саме під час наступальних дій в районі Бахмуту не було. Так, вона також там розміщувала, там також використовували цю компоненту, але не в такій кількості. Тобто робиться досить потужний акцент на механізованій складовій. А при цьому, коли закінчується відповідна кількість технічних засобів, транспортних засобів, бронезасобів в розпорядженні окупантів, вони переходять вже до класичної методики біля Бахмуту. Тобто використання превалюючого ефекту піхоти, і починається те, що дуже часто називають м'ясними штурмами. А загально то це постійні атакуючі дії, постійні штурмові дії саме превалюючою піхотною компонентою. От є таке повідомлення, що під Авдіївку, ймовірно, кинули групи вагнерівців, які тепер у підрозділі «Арбат». Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Вони посилаються на матеріали російських пропагандистів, воєнкорів, які записують інтерв'ю з колишніми вагнерівцями. Чи вказує це на те, що вони планують змінити тактику, бо з попередніх штурмових операцій, зокрема під Бахмутом, вагнерівців задіювали на виконання штурмів на короткі дистанції, називаємо це так. І як це може вплинути взагалі на те, що відбувається під Авдіївкою? Наскільки це посилить російські кадрові війська? Ну, вони і зараз використовують таку тактику, таких коротких дистанцій. Тобто там немає якихось кардинальних змін. Коли, у чому справа? Вони, коли мають досить серйозні втрати після наступної хвилі наступальних дій, мають серйозні втрати, вони повинні якось їх компенсувати. Вони чекають, коли підтягнуть підрозділи, відповідно, матеріально-технічне забезпечення, техніку. Допоки нема техніки, працює піхота. Ось саме в цей період особливо використовується
людський ресурс. А чим його, окрім ПВК «Вагнер», ну, їм є чим його замінити. В них є розпоряджені підрозділи «Шторм-З». Це ті ж самі зеки, але під патронатом Міністерства оборони. В них є в розпорядженні територіальні війська, мотострілецькі полки з мобіків, барси, бойові армійські ресурси країни. Ну і знову ж таки, перший армійський корпус цілком та повністю, так званої ДНР, його також можна використовувати як м'ясо саме по першим хвилям, в першому ешелоні. І все це цілком та повністю може замінювати сам функціонал ПВК «Вагнер», але не кількісно. Тому кількісно їм потрібно якомога більше особового складу та якомога більше підрозділів. І вже не грає ніякої ролі. ПВК «Вагнер» це, чи ПВК «Патріот», чи ПВК «Редут». Головне, щоб була кількісно якось можливість здійснювати постійні атакуючі дії людським ресурсом. Пане Олександре, дякую вам за розповідь, за те, що були цим вечором з нами. Про тактику росіян і оперативну ситуацію на фронті ми спілкувалися з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив».